Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Вітаю всіх шанувальників літератури та книголюбів на черговій зустрічі в Домі книги. І знову життєво-філософські, пізнавальні, кумедно-розважальні книги будуть наповнювати ваш внутрішній світ духовними плодами, звичайно ж, дадуть нові враження та принесуть мистецьке задоволення. А крім цього, в нинішній програмі вас чекає зустріч з нашою талановитою краянкою, дитячою письменницею, ілюстраторкою та громадською діячкою Іриною Мацко. З нагоди свого невеличкого ювілею мисткиня запрошує ближче познайомитися зі своїм неординарним творчим дивосвітом, у якому справжнє поповнення. Однак про це трохи пізніше, адже зараз пропоную традиційний огляд цікавинок видавництва «Навчальна книга Богдан». Протягом літніх канікул діти можуть не лише читати художню літературу, але й можуть використати цей час, щоб погратися. Чудово відпочити діткам допоможе і книжка, назва якої «Хто буде гавкати, нявкати, рохкати, кукурікати». Це є прикольні інтелектуальні ігри. Безперечно, протягом літньої пори кожен може побачити, які прекрасні барви оточують нас. Цій темі присвячені і видання «Барвистий світ» та «Високові квіти». А от вивчити віршики, які присвячені кожному окремо взятому місяцю року, допоможе новинка «Кругорік». Проте діти, котрі сумують за навчанням у школі, можуть звернутися до книги, яка забезпечить чудовий настрій протягом літа. Назва цього видання – «Канікули без нудьги». У цьому виданні запропоновані вправи з навчальних дисциплін, які вивчаються у початковій школі. Літо – це чудова пора, коли діти мають дуже багато вільного часу, тому цей час дітки можуть використати для пізнання свого багатого історичного минулого. У цьому діткам допоможе і цікавинка «Славні лицарі України» – це історичні оповідання. Про звитяжного українця діти можуть прочитати і в ще одній цікавій історичній книзі, яка називається «Ілейко з бога Турейко». Пізнавальними, цікавими, оригінальними, інколи дотепними і, головне, моральними є історії відомого українського педагога Костянтина Ушинського, а вміщені вони у збірничку казок та оповідань для дітей «Чотири бажання». Ну і в середовищі літератури з'явилася дотепна книга, яка розповідає юним шанувальникам літератури про хлопчика Ніколаса, з яким постійно стаються якісь цікаві пригоди. Тому тепер прочитати про цього хлопчика діти можуть завдяки кільком книгам. Їхні назви – «Найкращий воротар усіх часів», «Поквапся Ніколасе», «Так багато книжок», «Де мій хокейний светр», «Кохання Ніколаса» та «Подарунки Ніколаса». А діти, котрі полюбляють читати детективні історії, можуть звернутися до книги, яка називається «Торе Свентон. Приватний детектив». Серед новинок дитячої літератури є й книга, яка розповідає про двох заповзятливих діток. Це є близнюки Соломійка та Нестор. А прочитати їхні цікаві пригоди діти зможуть у книзі Оксани Радушинської «Зелен день» або «Чарівні русалчині коралі». У світ дивовижний, незвіданий та захоплюючий юних читачів запрошує і історія пригоди гномика Чарлі, яка розповідає про цього цікавого гномика та про його друзів. І ця книга належить перу Богдана Мельничука та Галини Шулим. Казки народів світу відтепер стали ще ближчими до українського юного читача завдяки книзі «101 казка народів світу», яка належить до серії «Світ цікавої казки». Потерчата Володимира Рудківського – така назва доволі сумної та ностальгічної історії про те, яким було дитинство у період Другої світової війни. Багато пізнавальної народознавчої інформації, а також приклади художніх текстів ми можемо почерпнути у новинці «Вервиця». Це календарик святкувань у віршах, оповідках та загадках. А дорослі читачі, котрі цікавляться українським минулим, можуть звернутися до книги «Рік української історії». Це календар-довідник, який присвячений окремо взятій історичній події і розповідає про видатних українців. Багато нового і цікавого читачі можуть дізнатися про українську мову, про її походження та особливості, ближче познайомившись із новинкою «Українська мова. Чим вона багатша за інші?».
багато цікавої неоднозначної інформації про український фольклор та про традиції українців ми можемо почерпнути у новинці «Повернення Зофії Рокоссовської. Це звичаї, обряди та традиції волонян 19 століття». Багато нової цікавої інформації ми можемо знайти і в новинці. Чи знаєте ви, що це є книга, де зібрано майже 4 тисячі незвичних маловідомих фактів із життя знаменитостей, світу природи, географії, науки, мистецтва, спорту тощо. Дізнатися, якими складними бувають колізії людського життя, ми можемо, познайомившись із новими творами Ніни Фіалко «Гніздо для зозулі». У цій новинці вміщені оповідання та повісті. Для любителів художнього чтива видана і книга «Капітан Алоїз». Вона належить перу закарпатського письменника Олександра Гавроша. І це є чудова містифікація про Ужгород на перетині віків. І книга ця розповідає про хвацького капітана поліції Алоїза Штрімфля. Українські письменники не перестають тішити і дивувати юних шанувальників літератури своїми оригінальними творчими розробками. До цих письменників належить і наша тернопільська казкарка, ілюстраторка та громадська діячка Ірина Мацко. Зовсім недавно письменниця подарувала діткам свої нестандартні плутанки-розмальовки, а про свої творчі напрацювання та плани на майбутнє Ірина Мацко розповіла на своєму творчому вечорі від народження до сьогодні. Пахучі квіти, гра на фортепіані, слова побажань вдячних читачів і літературні откровення. Так відзначила у Тернопільському краєзнавчому музеї своє 35-ліття літераторка та громадська діячка Ірина Мацко. Попри свій вік, майстриня пера вже війшла в історію української літератури, перш за все, як креативна дитяча письменниця, адже своє життя цілковито присвятила дітям і книгам. Написання казок для малих читачів і робота з книгами у бібліотеці, каже Ірина Мацко, приносять одне тільки задоволення. Найменші поціновують чи мистецтва слова додають їй натхнення, енергії та свіжих ідей. Якраз палка «Безмежна любов до діток» стала поштовхом до створення письменницею першої книги фотоальбому «Казка твого народження», а також інших казкових історій. Чи легко писати казки? Ну, якщо це цим живеш і про це думаєш, і воно якось зсередини йде, звичайно, напевно, що не так важко це можна назвати. Напевно, легко. От тематика цих казок, де ви її брали, можливо, чи ви це вигадували, чи через цих героїв ви намагалися якийсь людський характер показати? Ну, так, звичайно. Якщо є якась думка, якась ситуація, яку я хочу донести до дітей, показати щось, навіть чи повчити, але так, ненав'язливо. Звичайно, це йде через моїх казкових персонажів, які ведуть себе певним чином. Можливо, це улюблені якісь теми у цьому мистецтві створення казок? Ну, звичайно, напевно, для кожного автора всі його твори – це є як діти, які не можна виділити, щось люблю, а щось ні. Звичайно, що всі. І які теми? Ну, це в першу чергу я пишу так, щоб зрозуміли мої діти. Тобто, їм намагаюсь пояснити. Наші адресати, так? Так, ну, намагаюсь такою мовою говорити, щоб вони зрозуміли. Ну, і відповідно… Інші діти теж, я думаю, розуміються і відгукуються в їхніх серцях те, що я хочу сказати. Першими адресатами письменниці є власні чада – Настя та Дмитрий, котрі бувають і літературними критиками, і звичайними читачами. Діти у захваті від матусних історій та неординарних книг. Син Ірини Мацко коротко і влучно характеризує їх словами – цікаві і прикольні. Не випадково, адже літераторка повсілякому зацікавлює аудиторію малих чомучок. Нещодавно малеча отримала від своєї креативної письменниці справжній подарунок – кілька незвичних розмальовок ігор – плутанка у травичці, плутанка у лісі та плутанка на подвір'ї. Їх завдання спершу – заплутати малят, а відтак і розвеселити, адже знайомство з цими розмальовками переростає у багатогранний пізнавальний процес. Дитина не лише розфарбовує звірят, а й вивчає про них короткі віршики. Далі дошкільня може розрізати книжечку по спеціальних пунктирах і вигадувати різні кумедні істоти, переплутуючи частинки тварин. Як ця ідея з'явилася, ось коли діти можуть вирізати якусь тваринку? Хотілося, щоб це було цікаво дітям, перш за все. Не просто розмальовувати, а було їм цікаво з нею гратися. Як можна з розмальовкою гратися? Ну, звичайно, розмалювати, почитати віршики. Ну і прийшла така думка, чому б не спробувати це все перепутати.
Тобто і звіряток, і віршики, і щоб вийшло щось таке, що було дітям цікаво. Навіть смішне часом, кумедне, та ж сама тваринка, можливо, буде така, що їм буде цікаво. Ну, нехай буде. Чи робили якісь експерименти, можливо, в лапках над цими дітьми, коли створювали це видання? Ну, радилась зі своїм, звичайно. Робила експерименти в тому плані, що роздруковувала і пробувала, як воно буде. Плутанки достеменно вивчила і донька Ірини Мацько Настя. Дівчинка розповідає, які кумедні істоти з'являються на світ завдяки маминим книжкам. Голова кота, тулуб крокодила, там ноги якоїсь ще іншої тварини. І це для дітей цікаво, а ще ззаді ще і віршики є, і виходить дуже цікаво. Проте незвичайні розмальовки Ірини Мацько не тільки розважають діток, а ще і дбають про їх фізіологічний розвиток, тренують пам'ять та збагачують уяву. Кожна розмальовка розвиває моторику рук. І, звичайно, в тому плані можна тут і в іншому, з іншого боку погратися, тобто спочатку розрізати, перепутати, а потім знайти того ж самого, скласти правильно того ж самого персонажа, там котика чи песика, скласти так, як він має бути. Тобто тут вже теж є такий якби момент навчання. Як і кожен митець, Ірина Мацько має багато творчих задумів. Оскільки чудово знається на бібліотечній справі, то планує зовсім скоро запросити юних читачів у бібліотеку під відкритим небом. Метою цього проєкту є заохота до тісного співжиття з книгами, а ще розвінчання стереотипу, що бібліотека – це лише місце знаходження літератури. Водночас літераторка визнає, що попри світовий глобалізм, вузи між дітьми і книгами все ще досі міцні. Ви досліджуєте проблеми читання, дитячого читання. Можливо, сьогодні вже якісь зрушення в цьому плані? Можливо, більше дітей стало читати, чи навпаки, можливо, зменшилась кількість на ваш розсуд? Чи збільшилось, чи зменшилось, я не можу так судити, не маю такої повної статистики, але я знаю, що діти читають зараз, знаю, що є цікава сучасна література, яку можна читати, і вони її дуже хочуть читати, це я впевнена, працюючи в бібліотеці дитячій. І я не можу сказати, що зараз діти, які підростають, ну, якби зовсім від книг вже відійшли. Ні, вони хочуть читати, якщо їм подати справді цікаву книгу і надати її, тому що не завжди вона справді є, не завжди можуть вони собі її придбати і не завжди можуть знайти там, де шукають. Серед творчих планів Ірини Мацько і підкорення наступних вершин літературного Олімпу. Буду продовжувати дитячі казки писати, і я би хотіла таки реалізувати другу таку гілочку. Це твори для дорослих, які десь друкувалися вже і в журналах, і в газетах, але поки що вони не зібрані в якусь збірочку, яку можна представити. Оце би хотілося. Як бачимо, творчі люди не марнують часу, а намагаються зреалізувати якнайбільше добрих мистецьких задумів. І внаслідок цього з'являється вічне і неповторне, тобто книга. Отож, мені залишається побажати вам цікавого та приємного книжкового дозвілля, щастя, добра, радості. Побачимось у Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.